вечір. Добрий вечір. Дуже радий бачити стільки людей у нас в залі. Пробачте, у нас і присутня деяка технічна затримка. Ось тільки насправді цього ранку приїхав, у нас багато смішних речей з чемоданами, з репетиціями, з майстер-класом, багато затримок. Тож я маю надію, що ви зрозумієте. Людина, яка приїхала до нас, це не просто саксофоніст з Америки. Він грав з легендарними музикантами, він є одним з резидентів Minton's Playhouse. Це одне з тих місць, де музика джазова була створена, сучасна джазова музика була створена в тому вигляді, в якому ми знаємо її зараз. І, як я знаю, зараз я запрошу спочатку музикантів, які будуть йому акомпонувати. Це наші дніпровські музиканти, одні з найкращих в Україні. Я не можу, я не соромлюся цього казати, тому що воно так і є. На контрабасі Сергій Артемов. На фортепіано Михайло Лисенко. На барабан Дмитро Луконенко. І наш гість з Чикаго та Нью-Йорку. Він живе в обидвох. В двох городах і представляє для нас дві джазові культури. Культуру чикагського напряму і культуру східного узбережжя. Наш просто щастя переповнює. Христофер Макбрайт. Thank you.
Thank you.